Добрий ранок. Я знову записую вам перше відео з прогулки. Вже гуляємо. Самогранечку, поки ще не жарко. Вснувся нарешті. Вчора таке було, що вийшли гуляти. Ну, скільки ми десь півгодини його баюкала, люляла тут. І все напрасно. Так розкричався, так розприндився, що вдома ще хвилин 15 заспокоювала. Кричав, так плакав, не знаю, що йому так не зайшло. Ну, загалом, сьогодні вснувся, та й добре, гуляємо трохи. Тепло, так, то я його розділа. Сама на футболці. Вчора так прохладненько трохи було. Поки гуляємо, ніяких планів немає, нічого не строїмо. Собі на релаксі, на чілі, на розслабоні. Та й всім гарного дня. Сонячного, який в нас є. Щоб вас гарний деньок почався. До речі, скоро нам з Льошкою на прививку ще одну чергову буде плакати. Нам, до речі, за той раз говорили зразу давати той парацетамол в сиропі, не чекати, поки температура підніметься. Тому я вирішила, може, на своєму прикладі, нам вже скоро 5 місяців на носі, зараз 4,5, можете так рахувати. Розкажу, може, що дитина в цьому віці якби вміє, робить на своєму прикладі. То всі діти індивідуальні, це не можна під одного, під книжечку його все писати. Тому що сідати йому якби ще не можна, але дуже хоче. Дуже хоче, це слабо сказано. Він вовсю старається цю головешку так підняти, щоб сісти. Ну, інколи так піднімаємо його за ручки, і він таку хватку добру має. Потім спить, він буквально тиждень почав спати на боку. На боку так добре всипається, що не знаю, чого так. Я боялася, що в нього ручки будуть затікати. Ручки або плече, але нормально. На одному боку потім перевертаю, якщо що, на другий бік. І вночі або зранку, загалом, коли просипається, то може перевернутися, але ручку з-під себе достати ще не може. І лежить такий, не може нічого зробити. І тільки ото хниче чи щось там бурмосить під носа. На животик кладемо, гарно головешку тримає, ручками дотягується там до пульта нас сама. Сама краща іграшка за всі ті брязкалки і всі інші ігрушки. І хто ж там повний мішок. Але пульт це що то з чим-то. Тільки що на животику лежить добре, все нормально, але що ще він якби не відпихається. Ну так, тими ножками там дригає, але не відпихається ще. Просто собі лежить так, йому то навіть цікаво там порозглядати щось так. Так, ми вдома, загалом йшли школьники, шуміли, розбудили мені Льошку, прийшлось піти додому. Хотіла я ще дорозказати за їжу, так як ми зараз ще на грудному вигодовуванні. Стараюсь чим довше то протягнути, як я вже казала перед цим, що я на порошку одному п'ю такий порошок. Я фотографію показувала, то він так нормально допомагає, але до вечора буває, пропадає трохи. Тому вчора пробували давати суміш. Суміш така спеціальна антиалергенна, якось так. Бо ми давали якось перед цим ще одну, то якби він рвав, якось не пішла вона йому, то нам лікар прописала саме цю в аптеці, її треба купляти така спеціальна, не знаю. І я випив 60, ми трошки попробували йому дати, випив 60, ну випив, це грубо сказано, я йому так його цідила. Ну вся проблема в нас в сості, виходить, що він не хоче його смоктати, не розуміє, що це за така резина, і нашою замість натурпродукта йому якусь резину от в рот. Та й якось, не знаю, він її так вазьокає, та й не хоче її брати.
Ну, будемо пробувати. Ну, саме головне, що на суміш в нього ніякої реакції такої не було. То, значить, нормально. Значить, вся проблема тільки в бутилочці в нас є. Та й будемо сьогодні пробувати трошки більше дати, може 100 мл дамо. Будемо знову цідити цей дим і мультики показуємо. Це у нас забавка була вчора. Тому ось такі в нас поки справи. Кому буде цікаво, буду потім показувати надалі, як ми ростимо, що ми вміємо, що ми робимо. А поки ось так. Я вже на кухні. Хочу зробити, маю дві пачки фаршу, хочу наробити котлеток, щоб були собі стояли, я була спокійна, що є що їсти. І кашки гречневі зварю. Хто має, до речі, якісь рецепти котлеток якихось цікавих, не просто як я фарш додаю, хліб туди, цибуля, часник, я його потім в блендері перемолю, обжарюю в сухарях, ну стандартне все. Хто може знає якісь цікаві такі котлетки, то пишіть в коментарях, попробую. Я тут трохи підготовилась, хочу покрасити брови собі, бо вже геть не видно. Люблю, щоб їх було видно. Крашу я сама їх. Один раз сходила якби до професіоналів свої справи. Ну, взагалі, мені не понравилось не форма, не наскільки воно довго трималося. Я щось предполагала, що має бути довше. Ну, ясно, що не 2 місяці, але хоча б трохи протриматися. Форма мені не сподобалася. Я вже звикла до своєї форми, як я роблю. Я ж не можу прийти і сказати, як мені малювати ескіз прям. Тому я сама вдома роблю, мене це все влаштовує. Користуюся такою краскою для брів. Це чорна, я продоберу коричневу, але цей раз чорна. Що тут є в ній? В ній є краска і як він, окислювач. І отака штучка. Якби тут така вона зубчиками, а тут тонка. Ну ця тонка мене не влаштовує, тому я беру зубочистку. Малу не маю, маю велику. Замішую я один до одного краски і окислювача. Замішую я в кришечці собі, щоб потім то все викинути і нічого не мити. І кажу, що роблю форму така, яка мені подобається. І мене все влаштовує, тому буду починати цей процес. Що в мене виходить, вона така красотень. Знаю, що вони в мене не рівні, не ідеальні. мені все підходить, мене все влаштовує, мені з цим жити. Так що можете не придиратися. Я собі звикла їх таки малювати. Так що в мене все окей, все мені підходить.
Трохи вимазала вон футболку. У мене зубочистка впала. Може, як бачили там на відео. Нічого, це і так хатня футболка. Так, і що? Зараз дуже удобно оце все зразу викинути, тільки що цю штучку я мию. Бо цією от щоточкою дуже удобно тут впереді, якби так малювати там, де це грубше є. А це от кришечку, зубочистку викинуть і все, всі діла зроблені. Що чекаю я, так як це чорна краска, буду трохи менше ждати, може хвилин 10. Вона зараз дуже в'їсться. І буду змивати або мокрою салфеткою, або просто змиваю ваткою і водою. Так, он що в мене вийшло з моїми бровами. Трошки не темніше, чим мають бути, виділяються, так сказати. Вийшла на балкон, щоб денне світло було, щоб краще видно було. Роблю їх трохи темнішими, бо я ж кожен день користуюсь тою пінкою, що я вам показувала для лиця. І вони мені дуже швидко зітруться. Оця чорнота зітреться мені за день-два, вже не будуть такі. Так що, лучше я таке зроблю, похожу день-два, нічого страшного тут не буде. Форма мені все подобається. Так що, купляйте таку краску, гарно тримає, добре краситься. Що, сижу на балкончику, трохи кормим Льошку, пробуємо смісю. У нас поки переривчик. Я вирішила вже записати. Тут ще треба більйо порозложувати. І якби далі все по стандарту. То вже буду з вами зараз з вами прощатися. Бо, кажу ж, вечором завжди нема як. Тому всім ще день, але всім на добраніч і гарних снів. І всім пока-пока. Дуже дякую вам за коментарі, лайки та перегляди. Цілую, люблю!